Грубі порушення на дорозі. Саме на це орієнтований спецзагін «Кобра», який працює в Харкові з минулої п'ятниці. Зупиняють тих, хто на їх очах нехтує правилами дорожнього руху та так звані «круті тачки», на яких можуть бути встановлені спецсигнали. Один фонарь, от другий фонарь. Під час оперативно-профілактичних відпрацювань та проведення цільових заходів працівники міліції мають право зупиняти всі транспортні засоби для перевірки номерів вузлів агрегатів з записами в реєстраційних документах, а також для перевірки наявності водійських документів та документів на право керування транспортними засобами. Всього за кілька днів було виявлено вже півтора десятка незаконно встановлених спецсигналів. Зазвичай автовласники розповідають схожі історії появи в їх автомобілях цих пристроїв. Це була машина, ну, як сказати, воєнного чоловіка, у нього було розрішення, тобто і спецсигнал тільки залишились ці. Ну, вони стоять, вони як би я і не користуюся, це ж при використанні звукового сигналу штрафи, тобто, якщо вони їдуть, моргають, гудять там туди-сюди. Ну, знімемо тепер раз ці самі лампочки знімемо, щоб не було більше проблем. Ще сьогодні любителі звукових та світлових ефектів сплатять по-старому. На розсуд суду від 850 до 1020 гривень. Але після того, як в адміністративний кодекс буде внесено зміни, сума штрафу складе 51 тисячу гривень, якщо, звісно, президент підпише законопроект. На появу на дорозі спецзагону харківські водії реагують спокійно. Але є і незадоволені, і такі, що намагаються уникнути відповідальності. Є, що адекватно реагують на нашу появу, на наше відпрацювання, адекватно спілкуються з нами. Є особи, які неадекватно себе поводять, не стараються нахамити, скористатися якимись своїми привілеями службовими або іншими. Втім, бувають такі ситуації, коли їх інспектори можуть обмежитися усним попередженням, кажуть в Кобрі. Це коли порушення незначне. Адміністративний протокол не завжди составляється на нарушительне право дорожнього рухання. Завжди входиться, інспектор входить в положення, яке створилось у водителя. Тому що наказати, виходить, ну, проще всього. А зрозуміти і навіть допомогти людину – це завжди трудніше. Ну, ми стараємося це робити. Також протягом кількох днів було складено 3 адмінпротокола за пияцтво за кермом. Скільки «Кобра» буде відпрацьовувати Харків, інспектори не зізнаються. Кажуть, до особливого розпорядження. Галина Шподрева, Володимир Борох, агентство телевидения новости.